Добрий вечір. 19-та у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». В студії Олекса Кіпкало та Ігор Бондаренко. І далі поговоримо про таке. Куди гривня? У президента на зустрічі зійшлись прем'єр і глави Нацбанку та Мінфіну. Через зварини в Україну зайшла нова техніка з Росії та жива сила окупанта. Як зникли 3 мільярди гривень? В КМДА викрили корупційну схему «Київпастрансу» за 11 років. Промивка двигуна прогресу. У столиці перевірять усі договори по зовнішній рекламі. Отже, спочатку про гривню. Ситуація на валютному ринку стабілізується. У цьому на прес-конференції в Нацбанку запевнили голова НБУ Валерія Гонтарева та міністр фінансів Наталія Яресько. З їх слів, причин для девальвації гривні немає. Все, що відбувається на валютному ринку, не більше, ніж спекуляція. Насправді валюти в Україні достатньо. В країні є валюта. Що зараз відбувається на валютному ринку України, це ніщо інше, як спекуляції і нічим не обґрунтована гра проти української гривні. Ніяких фундаментальних оснований нет. Да? Якщо фундаментальних оснований нет, то якщо ми панічну составляючу убираємо, то цифри самі повертаються туди, де вони повинні бути. А в день президент провів нараду за участю прем'єра, голови Верховної Ради, голови Нацбанку, міністра фінансів, секретаря РНБО і глави адміністрації президента. А на сайті президента з'явились повідомлення, що вже готовий комплекс заходів для стабілізації ситуації на валютному ринку. Вранці фінансова ситуація в країні змусила Кабінет міністрів змінити план проведення засідання, тому першочергово управлінці розглянули питання стабілізації української економіки, також на розгляд винесли план відновлення сходу України. Новини з Кабінету міністрів у Вероніки Сектим. Ранкове рішення НБУ з приводу закриття міжбанківського валютного ринку стало повною несподіванкою для уряду. За словами Арсенія Яценюка, такий крок аж ніяк не додасть стабільності національній валюті. Тому одразу ж було прийнято рішення зустрітись з президентом України та головою НБУ для вирішення цієї проблеми. За 9 місяців останніх на фінансовому ринку країни було продано 51,5 мільярдів доларів США. Це майже десятикратна сума по відношенню до всього обсягу золотовалютних резервів. Тобто ринок наповнений доларами. Наразі питанням номер один для уряду є стабілізація ситуації та відновлення довіри українців до банківської системи. Чіткі, зрозумілі кроки. Для того, щоб люди перестали знімати депозити, для того, щоб збити спекулятивну хвилю, яка є сьогодні в країні, експортери, щоб повернули валюту, яку вони тримають за кордоном, і не дати можливості імпортерам по лівим контрактам виганяти валюту за кордон і чекати підвищення курсу. Після термінового від'їзду прем'єр-міністра та міністра фінансів уряд продовжив розглядати питання порядку денного. Управлінці обговорили план відновлення сходу України. Його було створено за ініціативи Світового банку, ООН та Євросоюзу. Програма передбачає залучення більше 1,5 мільярда доларів на відбудову інфраструктури, соціальних об'єктів та тих об'єктів, які постраждали внаслідок бойових дій. Ті виклики, з якими столкнулася наша держава, практично ніхто із європейських країн світу ще не отримував. Більше, ніж 1 мільйон переселенців. Більше, ніж 1 600 000 людей, які покинули свої оселі. Більше, ніж 5 мільйонів людей, які сьогодні потребують гуманітарної допомоги. Сподівання на продуктивну співпрацю з українською владою виразив координатор проєктів ООН. За його словами, цей проєкт потрібно якнайскоріше втілити в життя. Світовий банк, ООН та Євросоюз сподіваються, що ця робота буде просуватися швидкими темпами, адже це є терміновими діями. Нам потрібна ваша підтримка, щоб показати прогрес та винести життєспроможні проекти на розгляд для їх подальшої реалізації. Вже на наступному засіданні уряду планується відповідною постановою затвердити план відновлення сходу України. Вероніка Сектим, Данило Городецький, телеканал «Київ».
Тепер про події на фронті. Другу добу поспіль в зоні АТО спостерігається суттєве зменшення кількості порушень режиму тиші бойовиками, інформують в штабі АТО. Але поодинокі обстріли продовжуються. Загалом за минулу добу терористи 17 разів відкривали вогонь по наших позиціях. Найбільш напруженою була обстановка поблизу селища Широкине. Бойовики там 5 разів з артилерії, мінометів і гранатометів обстрілювали позиції сил АТО та намагалися їх штурмувати. Напади були відбиті, і сьогодні вранці терористи знову атакували наші позиції поблизу Широкиного. О 10:40 були зафіксовані танкові удари із застосуванням російських танків Т-72 кількістю 4 одиниць САУ та ствольної артилерії з міста Саханка. Ці удари також відбиті, поранені, втрат немає. Незважаючи на заяви ватажків донецьких та луганських терористів про початок відведення військової техніки від лінії розмежування відповідно до мінських домовленостей, в РНБО повідомляють про переміщення важкої техніки з Росії до України через зварене. Зокрема, градів, БТРів, всюдиходів, бензовозів та великої кількості тентованих автомобілів з особовим складом і боєприпасами. Крім цього, зафіксоване переміщення до міста Новоазовськ великої кількості танків, градів та іншої військової техніки. Також незаконні збройні формування здійснюють виведення пошкодженої військової техніки до Російської Федерації для відновлення її боєздатності. Надію Савченко залишили під вартою. Басманний суд Москви не задовольнив скаргу української льотчиці народного депутата Надії Савченко на продовження арешту до 13 травня 2015 року. Про це повідомив адвокат Савченко Микола Полозов у своєму твіттері. За 11 років у київпастранців вкрали понад 3 мільярди гривень. Такий обсяг корупції виявила столична влада під час проведення аудиту на найбільшому в Україні комунальному підприємстві. Мер Києва особисто представив громадськості результати розслідування. Олександра Роздорожна розкаже, як виглядала ця схема, коли покарають винних і що робиться в столиці, аби подолати хабарництво. Мільярдні борги, застаріла інфраструктура, зношений рухомий склад. 11 років замість покращень найбільше комунальне підприємство країни регулярно розкрадалось. Вперше в історії міста столична влада розкрила та зупинила масштабні корупційні схеми. В якому стані ми отримали Київпастранс? Жахлива ситуація. 1 мільярд 320 мільйонів гривень заборгованість Київпастрансу. Ключовим першим завданням, яке ми почали робити – ми робили аудит. Коли ми підняли ці пласти, ми жахнулися. Сума, яка була недостача чи якісь збитки, але давайте будемо називати, вкрадена у киян біля 3 мільярдів гривень. 20 років не робилося ні капітальні, не мінялася ні інфраструктура, не підходили по господарську, тільки розкрадали і набивали собі кишені. А далі від мера проста арифметика. За вкрадені корупціонерами 3 мільярди для столиці могли б закупити 330 тролейбусів, повністю оновити трамвайний парк, а це 250 нових вагонів, або ж збудувати 5 станцій столичного метро. Під час перевірок на підприємстві викрили не одну схему фінансових махінацій. Вдалося навіть виявити прізвища керівників корупціонерів. Ми знаємо цих людей. І ви також знаєте, можете знати, ці люди працювали в цьому комунальному підприємстві. Для того, щоб уникнути судових позовів і так далі, це повинні довести по тим матеріалам, які ми зараз передали, силові структури. І сподіваємося, що на ближчі часи ми отримаємо прізвища тих людей, які були в цій корупційній схемі. Існував прайс поборів. Нештатний прайс. За кожну шину водію треба було заплатити 150 гривень, за акумулятор 100 гривень, за хороший маршрут заплатити 200 доларів. У нас є десятки записаних показів на відеокамеру, де люди розказували про всі тіньові схеми, які відбувалися на комунальному підприємстві. Усі документи Віталій Кличко публічно передав представнику столичної міліції, аби громада могла контролювати, як триватиме розслідування, а винні у розкраданні бюджетних коштів були покарані. Це вперше, коли
особисто за ініціативою ПЕРа виявляються корупційні схеми в комунальних підприємствах. Відповідні матеріали, які я щойно проглянув бігло, інформація про них буде внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань, буде проведене швидке, всебічне, повне, неупереджене розслідування. Є факти, будь ласка, звертайтесь до нас, ми будемо передавати до силових структур, які повинні дати звіт і назвати винних. Наше завдання – повернути гроші і наказати винних. Тепер справа під пильним контролем мера. Віталій Кличко зазначив, виявлення таких фінансових злочинів – приклад реальної боротьби з корупцією. І розслідуванням на підприємстві «Київпастранс» вона не завершиться. Олександра Роздорожна, Роман Тимошевський, телеканал «Київ». Ще Київрада почала перевіряти договори «Київреклами». Напередодні на засіданні постійної комісії Київської міської ради з питань інформаційної політики та реклами створили спеціальну робочу групу, яка перевірить законність видачі усіх дозволів на встановлення рекламних площин у місті Києві, починаючи з 2012 року. Звіт про результати перевірки представлять на сесії Київради. Сьогодні у столиці відбулися відкриті земельні торги. Це вже другий земельний аукціон цієї каденції Київради. Продавали право оренди на земельну ділянку комунальної власності площею 25 соток на вулиці Луначарського у Дніпровському районі. В результаті торгів право оренди земельної ділянки для будівництва, обслуговування та експлуатації кафе та магазину отримав учасник під номером 1. Термін оренди складає 20 років, що дозволить загалом залучити до міського бюджету більше 6 мільйонів гривень. Минулий аукціон торги були більш жвавими і ціна піднялась досить суттєво. На цей раз, на диво, конкуренти здалися досить швидко. Зважаючи на складну фінансову ситуацію і в країні в цілому, було прийнято соломонове рішення Київської міської ради, що на аукціон виставляються не тільки ділянки для продажу цих ділянок, тобто повного відчуження, а і земельні ділянки як на право оренди. Таким чином, сьогодні учасники цього аукціону, вони змагалися за право самооренди цієї земельної ділянки, що зрозуміло, є набагато дешевше з точки зору вкладень. До слова, на торги за право оренди земельних ділянок спочатку планувалося виставити 6 об'єктів, однак 5 із них було знято, оскільки на ці ділянки не розроблені детальні плани територій, які є обов'язковими при проведенні робіт з будівництва чи реконструкції згідно з чинним законодавством. Після новин в ефірі телеканалу «Київ» дивіться програму «Столиці». Її вестиме Сергій Дойко. Сергію, радий тебе вітати. Отже, про що програма? Будемо сьогодні говорити про здебільшого економічну ситуацію в Україні. Адже всім відомо, що на завтра планувалося позачергове засідання Верховної Ради. Зараз є інформація, що цього екстреного засідання парламенту не буде, але тим не менше політичні сили, вони вимагають зібратися, обговорити надзвичайно, як вони формулюють ситуацію в економіці. Ну і щодо курсу гривні до долара, тут, звичайно, запитань не те, що більше, ніж відповідей. Тут і відповідей на сьогодні якось мало можна знайти, а запитань все більше і більше щогодини стає. Власне, на цю тему, ну і на загальну політичну ситуацію ми так само поглянемо з нашими гостями. На початку будемо спілкуватися з Дмитром Раїмовим, політичним консультантом. Далі нашим гостем буде історик і політичний експерт Олександр Палій. Будьте з нами, сподіваюсь, буде цікаво. Спасибі, Сергію. В мене все на цю годину. Далі спорт. Вітаю вас, шановні друзі. У Лізі чемпіонів зіграно чергові два перших матчі 1/8 фіналу. В обох парах збережено інтригу на матчі відповіді. Так, Манчестер Сіті мінімально поступився вдома Барселоні. В іншому матчі господарі виграли. Втім, Боруссія завдяки голу престижу у ворота Ювентуса може розраховувати на успіх у Дортмунді за два тижні. Керівництво французького «Гінгама» не рекомендує своїм уболівальникам відвідувати матч-відповідь 1/16 фіналу Ліги Європи з київським «Динамо». Французький клуб вирішив не організовувати виїзд власних фанів до Києва з міркувань безпеки, повідомив представник відділу з комунікації «Гінгама» Крістоф Готьє. Очікують появу на матчі 20 прихильників «Гінгама», тож стадіон вболіватиме за господарів фактично у повному складі. Квитки на матч у продажу ще є.
Хокейний клуб «Кременчук» зміцнив лідерство у чемпіонаті України. Після чергової перемоги цього разу у Броварах над генералами підопічні Дмитра Підгурського впритул наблизилися до чемпіонства. Сьогодні на їхньому рахунку вже 5 перемог поспіль і жодного втраченого очка. А кожній з 4 команд-учасниць у чемпіонаті потрібно провести 12 ігор. Звітне протистояння складалося на користь гостей з початку матчу. Вже у першому періоді «Кременчук» провів 3 голи і поразу відзначився у другому і третьому періодах. Досвідчених генералів вистачило на гол престижу. Сьогодні Кременчук – наймолодша команда чемпіонату. Найстаршому гравцю 22 роки. Секрет успіху у тому, що кістяк команди складають гравці кишинівської платіни, які до початку чемпіонату грали у молодіжній хокейній лізі і перебувають в оптимальних кондиціях. Ми стараємося вже кожну гру грати на побіду і не відкладати, як би, де можна там немножко придержати, немножко состав поміняти. Ні, ну, швидкий чемпіонат, тому ми стараємося в кожній грі викладатися на 100%. Поки ми працюємо безплатно. Поки тільки клюшки, там обмундирування. Ви ж самі бачите, яке тяжке время. Все одно, ребята молодці. Ну, та далі посмотрим. Визначився склад українських отаманів на боксерський матч всесвітньої серії боксу з кубинцями. Нагадаємо, команди зустрінуться найближчої п'ятниці у Київському палаці спорту. У найлегшій ваговій категорії до 49 кілограмів Україну представлятиме Хасанбой Дусматов. Слідом за ним у рингу вийде Омурбек Малабеков. Ще один легіонер Хуршитбек Норматов битиметься у ваговій категорії до 75 кілограмів. Володимир Матвійчук боксуватиме у категорії до 64 кілограмів і Сергій Корнієв у поєдинку супертяжів. Що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.